Денонсацію домовленостей з Україною щодо Чорноморського флоту сьогодні планує розглянути Російська Держдума. Додаткове пленарне засідання має розпочатися о 14-й годині за київським часом. Розірвати угоди з Україною щодо Чорноморського флоту рекомендував профільний комітет Держдуми у справах СНД. Рішення ухвалили одноголосно. Раніше російський прем'єр Дмитро Медведєв заявляв, що Росія має право вимагати від України ще й 11 мільярдів доларів відшкодування. Своєю чергою Україна наголошує, Москва не має правових підстав ані денонсувати угоди в односторонньому порядку, ані вимагати компенсації.